З наступного року усі поліклініки Черкас перейдуть на єдину електронну систему обліку пацієнтів. Це значно спростить маршрут хворого, а лікарям – процедуру прийому. Адже вся інформація про пацієнта зберігатиметься в єдиній електронній карті. Наші журналісти побували у міській поліклініці номер 1 і дізнались, як скоро медичні картки, написані від руки, стануть раритетом. Карточки на кожен участок, у нас зараз іде маркіровочка. Щоб ми не путалися, ну, припустимо, 10-й там участок, маркіровка там синя, 19-й там жовтенька, і ми цього не путаємося. У реєстратурі поліклініки стележі з картками пацієнтів, усе за алфавітом, позначене різними кольорами, щоб не плутати. Оксана Лосенко тут працює не один рік. Хоч до такої паперової системи вже звикла, електронні інновації сприйняла з ентузіазмом. Нам об'яснили оператори, все нам показали. Ну, ми задоволені, реєстратори задоволені. Нам це дуже подобається, тому що ми можемо набрати, допустимо, прізвище, воно зразу вийшло у нас все на екрані і зразу знаходимо карточку. Чим хворів, як лікували, які показники стану на даний момент. Уся ця інформація зберігатиметься в електронній карті пацієнта. Сімейний лікар Ірина Осинська вже оцінила переваги нової системи. Із травня цього року усю інформацію про пацієнта вводить у його електронну картку. Щоправда, поки що паралельно усе це дублює і письмово. Але якщо перейдемо повністю, це буде прискорювати прийом. Картку заповнює медсестра, лікар оглядає пацієнта і одночасно диктує показники. Ми введемо цю карту з кінця квітня, тобто і пацієнти, які зверталися з того часу, вже зараз ми можемо переглядати історію пацієнта і дивитися, що з ним гірше, чи його стан покращився. Електронні картки та реєстри пацієнтів потрібні медицині, як повітря, адже вона просто потопає у паперовому морі, вважає керівник Черкаської міської поліклініки номер 1 Михайло Шевченко. Сьогодні в електронній базі поліклініки вже 16 200 пацієнтів. Заклад оснащений новими комп'ютерами, а записатись до лікаря на прийом віднедавна можна дистанційно. Створений самозапис електронний. Раніше він був на паперових носіях, це був з того самозапису, де пацієнт зміг прийти записатися. На сьогодні такої необхідності немає, можна звернутися в реєстратуру, реєстратор інформацію цю вносить відразу в електронний лист самозапису сімейних лікарів, і або дзвонять по телефону і також можуть це все зробити. Що ж до самих пацієнтів, то їхні думки з приводу відміни паперових карток розділилися. Пані Надія вважає, що це наблизить українську систему до європейської. Мені подобається, я взагалі люблю все нове. І хай це покращує обслуговування наше. Але вже коли я записуюсь у реєстраторі, проблем взагалі немає. Відкрила комп'ютер, подивилася, видали талончик, і я йду на прийом до лікаря. У лікаря всі ці дані вже є. Звикла користуватись традиційною паперовою карткою пенсіонерка Валентина. Каже, вона завжди під рукою, а щоб зазирнути до електронної картки, їй доведеться прохати дітей. Думаю, що не всі люди мого віку будуть розбиратися у цих нових техніках, технологіях. Для молодіжі, да, вони скоріше вникають у це все. На сьогодні у поліклініках Черкас, зокрема і в дитячих, триває підготовка до впровадження медичної інформаційної системи. Відтак вже з наступного року в усіх медичних закладах у кожного пацієнта буде електронна картка. Наталя Майборна, Максим Драбіного, Черкаська служба новин.